До Дня захисників і захисниць України у Національній бібліотеці України для дітей відкрився новий мистецький проєкт «Вишимо разом рушник перемоги». В межах заходу відкрилась також спеціальна експозиція «Вишивана моя Україна», де майстерно поєднались оригінальні взірці хатньої ікони заслуженого художника України Олександра Охапкіна із традиційними українськими рушниками з колекції народної майстрині Наталі Ребрик та київської поетеси Зої Ружин. Слава Богу, народ у війні цій прозрів, зрозумів, що наш ворог – Росія. Слава батьківській землі, народові слава, ми могутня нація, сонячна держава. У Міжнародний день миру та свята Різдва Пресвятої Богородиці Національна бібліотека України для дітей презентувала близько 60 колекційних рушників народних майстринь Наталії Ребрик, Зої Ружин та генеральної директорки бібліотеки Алли Гордієнко. Я дуже вдячна сьогоднішнім нашим учасникам нашого заходу, які дали рушники і прекрасні роботи образотворчого мистецтва своїх особистих колекцій для того, щоб діти, які приходять в бібліотеки, долучилися до цієї акції. Вони подивилися, які прекрасні рушники вишиті нашими предками, що в кожному рушнику закладено це і добро, це і зло, це і сльози, це і сподівання, це і надія на краще життя українців. Під час відкриття виставки рушників організатори оголосили про початок проєкту «Рушник перемоги». Взяти у ньому участь та залишити свій слід на полотні може взяти кожен відвідувач закладу. Після того, як рушник буде вишити силами української громади, ми плануємо передати його нашим капеланам, які щоденно моляться за наближення нашої перемоги, за здоров'я наших воїнів, за те, щоб в нашій країні швидше наступив мир. Після нашої перемоги рушник планується передати в Національний військово-історичний музей України, підпорядкований Міністерству оборони України. Офіцерка відділу внутрішніх комунікацій Генерального штабу ЗСУ Ілона Ахметова запевняє, що такі заходи підтримуватиме Міністерством оборони, бо захисники потребують національної єдності. Кожен вишитий хрестик на цьому рушнику наблизить нас до перемоги, коли буде завершений цей рушник. Наші воїни будуть дуже вмотивовані. Народна майстриня Зоя Ружина вже не вперше представляє колекцію своїх рушників на різноманітних виставках. Каже, що не залишить свою справу, бо відчуває відповідальність за збережені традиції. Солдати були батальйону «Донбас», вони ставали на коліна і цілували цей рушник. І наскільки вражало от те відчуття, яким наповнені наші воїни традиціями, любові українського народу, бо по великому рахунку рушник – це як оберіг. У ньому любов тих жінок-берегинь, які його творили. Кияни матимуть можливість побачити експозицію на власні очі та взяти участь у вишиванні рушника перемоги до 11 жовтня. Юлія Нічволода, Влад Закрасняний. Новини «Правда» тут.